Сьогодні, у 27-му річницю виведення військ з Афганістану, в Тернополі провели мітинг реквієм за загиблими воїнами-афганцями та вшанували ветеранів. Софія Погоріла прийшла на мітинг реквієм, аби ще раз вшанувати свого чоловіка, який загинув в Афганістані. Я сьогодні, як і вже 27-й рік, приходжу на це місце, тому що тут увіковічена пам'ять загиблих в Афганістані. І батька моїх дітей, Погоріла Ігоря Миколайовича, майор, командир дивізіону, загинув у 86-му році по дорозі Кабул-Файзабад, Кундуз. Тому душа мене дуже болить, а в цьому році особливо, тому що в цьому році я хочу вклонитися не тільки пам'яті тим, хто загинув, подякувати нашим афганцям за те, що не уронили честь афганців, що першими стали на Майдані і першими пішли добровольцями і захищають і наших дітей, і оберігають наших дітей. Ігор Шуфляк воював в Афганістані. Коли в Україні почався Майдан, він теж не стояв осторонь, а сьогодні – волонтер. Війна – це завжди жах. Згадувати про той жах страшно. А коли 19 лютого 2014 року мене на Майдані поранили, то я, згадуючи Афган, думав, що прогулянка. Мій син сказав: тату, тобі одної війни мало, був Майдан, друга твоя війна, тепер я волонтер. Але ми мусимо ту роботу робити. В афганській війні воювали більше 2000 військових з Тернопільщини. 48 тернополян загинули, двоє зникли безвісти. Усі вони з честю виконали свій громадянський обов'язок. Політики по-різному трактують про ці війни, які відійшли вже в історію. Але я знаю, що ми в серцях нашого українського народу завжди залишимося військовослужбовцями, які з честю і гідністю виконали свій військовий обов'язок. На превеликий жаль, сьогодні в Україні триває війна, розв'язана російськими агресорами під керівництвом Путіна. Не виконуються Мінські домовленості, в яких затверджено відведення важкого озброєння від лінії розмежування, заборонено відкриття вогню, обмін військовополоненими та інше. Народ України, її збройні сили у ці складні ситуації продовжують відстоювати територіальну цілісність і незалежність держави. Багато ветеранів афганської війни ведуть волонтерську роботу. Віддали шану воїнам-афганцям представники влади. Вони подякували ветеранам за те, що сьогодні, коли в Україні ведуться бойові дії, вони є опорою для молодих бійців і джерелом безцінного досвіду. Я згадую собі часи, коли, ще будучи школярем, я переживав за свого сусіда Миколу Турка, який служив в Афганістані. Бо він приходив завжди до мене, і я пам'ятаю, як я проважав разом з батьками на проводах до армії. І він пішов служити в ГАН. І я пригадую сльози батьків, котрі чекали його, коли він повернеться. І сьогодні ми накладаємо ті події на те, що відбувається сьогодні. Ваш патріотизм і ваш досвід демонструє, як треба захищати і любити свою державу. Я низько схиляю голову перед тими, кого сьогодні немає посеред нас. І вшановую тих хлопців і воїнів, героїв, які сьогодні захищають нашу територіальну цілісність та незалежність. І саме там, на тій гарячій афганській землі, зародилася і створилася окрема категорія населення, яку сьогодні з повагою називають афганці. Саме там загартувалися і закріпилися у вас назавжди такі риси характеру, як особливе почуття справедливості, честі, волі і товариства. Ті почуття, які неможливо нічим забрати вже. І саме тому афганці завжди були активними учасниками громадського життя і міста, і країни. Саме тому афганці були першими, хто став на захист Майдану і, по суті, стали спецназом оборони Майдану. Саме тому афганці були першими, хто пішов в армію і в добровольчі батальйони, захищаючи Україну від російського агресора. Ветеранам Афганістану вручили медалі. Полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання. А самі воїни-афганці зазначили, що хотіли б більшої опіки та уваги від держави. Thank you.